Детальніше про ситуацію на Бахмутському напрямку розпитаю Сергія Сідоріна, командира батальйонно-тактичної групи 4-ї бригади оперативного значення Національної гвардії України. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, студія! Добрий день, шановні телеглядачі! Пропоную почати з Часового Яру. Це місто військові аналітики і українське військове командування називають нині основною ціллю росіян. Тож розкажіть нам, що... ...як супроводжує застосуванням артилерії різних калібрів, як по передньому краю, так і по населеним пунктам, по Часовому Яру, по логістичним маршрутам, по підрозділам нашої артилерії. З покращенням погодних умов активно почав застосовувати дрони різного призначення, як ударні, так і розвідувальні, а також застосовує бронетехніку. В нашій бригаді, в 4-й бригаді оперативного призначення «Рубіж», ми дійшли висновку, що ефективною протидією противнику є засоби РЕП, які збивають FPV-дрони, надають їм долетіти до позиції, вони втрачають сигнал. Це дає можливість на передньому краю унеможливити їхнє застосування. А також порушуємо роботу коригування їхньої аеророзвідки, що дає можливість їхній артилерії вести неприцільний вогонь. Також за допомогою наших підрозділів аеророзвідки своєчасно виявляємо противника в місцях накопичення, намагаємося вразити противника ще на шляху висування, щоб до вступу в стрілецький бій в нього залишалася мінімальна кількість особового складу і техніки. Це значно зберігає життя військовослужбовцям, посилює моральний стан людей, так як вони бачать знищення противника ще на підході, і в цілому підвищує стійкість нашої оборони. Тому хочеться подякувати громадянам, які підтримують, які допомагають, фондам, організаціям, які роблять нас сильнішими. Пане Сергію, ви згадали Богданівку, Кліщівку, Андріївку, де ведуться найзапекліші бої, тому що саме там з різних боків намагаються атакувати росіяни, але Іванівське село. От немає чіткої інформації в інформаційному просторі, хто контролює нині це село, що там відбувається? Бої йдуть в межах населеного пункту. Противник напередодні раніше зайшов на населений пункт Іванівська. Зараз бої проходять в межах населеного пункту. Противник намагається штурмувати, проводити як лобові атаки, так і обійти населений пункт. Сили оборони України знаходяться в самому населеному пункті. Лінія зіткнення доволі динамічна і позиції переходять з рук в руки. Але щоб контролювала його Російська Федерація, в повному обсязі такого немає. Там знаходяться сили оборони України і йдуть бої. І днями в інтерв'ю один з військовослужбовців, які боронять саме там, нас казав про те, що чи не є основним озброєнням там для росіян стали FPV-дрони, що навіть небо сіре від них. А чим це можна пояснити? Ну, очевидно, що в російській армії також є певні проблеми по боєприпасам. Вони, звичайно, не такі, як у нас. Ми вже досить довгий період відчуваємо снарядний голод. Противник тільки починає їх декілька місяців відчувати. Вони вже просять допомоги в своїх незначних союзників. А FPV-дрон, він набагато дешевший, в декілька разів дешевший, ніж артилерійський снаряд. Якщо дозволяють погодні умови, він летить точно в ціль. Якщо його не збити з різного роду стрілецьких зброї або не подавити засобами РЕП, і коштує доволі мало, влучає доволі точно, і вони таким чином компенсують також брак артилерійських снарядів. Але повноцінної заміни, FPV-дрон, повноцінної заміни артилерії він не зробить. Це просто доповнення, як з їхньої, так і з нашої сторони. Чим більше дронів, тим краще, якщо погода дозволяє, ними працюють, в основному працюють ними. От якщо на Авдіївському напрямку, як відзначили в Інституті війни, російське командування комбінувало в наступі слабше підготовлені підрозділи із більш професійними спецпризначенцями, то які сили зосереджені саме на Бахмутському відтинку у напрямку Часового Яру? Про яку чисельність угруповання може йтися? Чисельність угруповання коливається постійно, так як противник підтягує нові підрозділи і постійно поповнює ті підрозділи, які понесли втрати. Підрозділ може понести значні втрати в своїй кількості, але за рахунок полігонів, за рахунок швидкої підготовки новомобілізованих або нових контрактників їх постійно поповнюють. Тобто кількість бригад, чисельність бригад коливається приблизно на одному рівні. Щодо спецпризначенців на напрямках, я вважаю, що є піхота краще підготовлена, є піхота гірше підготовлена. Якщо зараз Російська Федерація почне застосовувати, ще не час застосовувати підрозділи спеціального призначення. Нема міських боїв, а навіть підготовлена піхота, якщо її знищувати ще на маршрутах висування, на підході, в полі, при штурмових діях, в польових умовах нівелюється значення і назва спецпризначення. Є просто кращі піхотинці, більш підготовлені, краще екіпіровані, є менш підготовлена піхота. Є піхота, яка взагалі відмовляється від виконання наказу, не хоче йти з їхньої сторони виконувати завдання, вони їх примушують, вони їм погрожують. Такі піхотинці йдуть, вони знищуються саме швидше, тому що вони йдуть під примусом. Є ідейні, таких мало, є ті, які доволі значний час провели на полігоні. Так, дійсно, непогано підготовлені піхотинці, але в цілому в польових умовах засобами артилерії, ударними дронами їхня підготовка нівелюється, поки вони не вступлять у стрілецький бій. Пане Сергію, я дякую за ваш час і за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Дякую за захист. Це був Сергій Сідорін, командир батальйону тактичної групи 4-ї бригади оперативного значення Національної гвардії України.